Знав чудову українську мову, багато, щиру, з переливами такими, з синонімами величезними до кожної події, до кожного предмету. Тобто в нас чудова, класна мова. Кацапська мова досить далека від нашої, вона відстає по всіх складових, в них багато поцуплених, запозичених слів. Українська мова в рази домінує над московською мовою. І при всьому цьому соромитися свого походження, соромитися своєї мови – це гріх. Тому ми маємо проводити просвітницьку роботу, спілкуватися з рідними, близькими, знайомими, кумами, сусідами, щоб хто ще спілкується російською мовою в побуті, не приділяючи цьому увагу, має переходити на українську. Тому що мова в умовах гібридної війни – це є зброя. Мова, питання мови – це не питання гуманітарне, це питання національної безпеки. Тому велике прохання проводити таку роботу повсякденно. І я на своєму прикладі, я також народився в Совєтському Союзі, був русифікований. В 94-му році, ще згадую своїй дружині, листи кохання писав кацапською мовою, бо тоді так було модно, бо тоді всі фільми були кацапські, то легше було підібрати слова, щоб висловити свої почуття. На жаль, це було так, я це усвідомлюю. Але тоді, коли закінчив інститут, я, і досліджуючи історію, я все більше розумів, що українська мова багата, і знову ж, з врахуванням того, що скільки років її гнобили, її знищували, носіїв української мови знищували. Все це робилось не просто так, тому що нас Московія боїться.